this feeling inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. All from my city, all from my... Шановні жінки, шановні громадянки, від усієї душі вітаю з наступаючим святом 8 березня. Незважаючи на той складний час, в який ми живемо, війна, коронавірус, все пройде, лишиться лише кохання. Любіть і будьте любими. З повагою вас, Василь Фунт. Ми, чоловіки, з особливими відчуттями відносимося до свята дня 8 березня. Адже з цим святом, з цим днем поєднана вся величність жінки, як матері, як дружини, як колеги, як доньки. І які б не були настрої в суспільстві стосовно сьогоднішнього дня, переконаний, що в наших серцях, в наших душах цей день залишиться назавжди, як день поваги і шани її величності жінки. Тож, користуючись нагодою, маю сьогодні приємність вітати жіноцтво нашої громади з таким чудовим святом весни і сказати віршовані рядки. Шановні наші трудівниці, ну а простіш, то мабуть так. Дівчата любі й молодиці, а також ті, котрі в літах. Від імені мужської статі, почесна місія і свята. Цілуєм руки, кожну матір і кожну дівчину уста. Зі святом вас, шановні жінки! Шановні наші жіночки, наші дівчатка, мами, бабусі, вітаю всіх з святом 8 березня. Це свято весни, кохання і розквіту. В цей святковий день хотів би побажати вам щастя, миру, всього найкращого в вашому житті. Щоб ви завжди посміхалися, щоб ви завжди були людяними, щоб ви завжди колись комусь були потрібні, щоб вас любили. Будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бо ви того варті. Квіти квітами, однак це не найголовніший атрибут цього свята. Я хочу, щоб ви відчули чоловічу увагу, посмішку від зустрічного, комплімент на роботі, ранкову каву від коханого. Цього дня хочу жінки відчувати себе особливою, а ми, чоловіки, маємо це забезпечити. Жінки нашої громади чарівні, красиві, розумні, незрівнянні. Берегині сімейного затишку, добрі господині, турботливі матусі. За це ми вас і любимо, поважаємо, цінуємо. Зі святом вас, дорогенькі! Світіть і пахніть! Thank you.
вірності. Здоров'я. Здійснення мрій. Легкої долі. Усі слова для вас сьогодні. Кохані. Ніжні. Неповторні. Справжні. Загадкові. Дякуємо вам. Матусі. Сестрички. Бабусі. Колеги. Подруги. Кохані жінки. Трошки більше, ніж навхрест, зав'язались вузелки, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я навік в тобі застиг, це все так спонтанно, і чомусь банально знати. Думати, себе побачити зі сторони можливо. Все в житті можливо. У тобі так багато сторін. Я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? У мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. З 22-ї весни я закинув свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов, всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати. Зупинити, це ж нормально, треба бути нам, якось жити нам. У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Парарабай, тебе це може вбити. Це може вбити. Вара-вара-вара-варах. Тебе це може вбити. Ніхто не вміє подарувати стільки натхнення, як жінка. Своїм поглядом, посмішкою, або навіть мовчанням. Жоден не вміє слухати так, як слухає жінка. Вона – це теплота затишок, якого потребує кожен чоловік. Десятому, шановні жінки, дякую за те, що надихаєте. Жінки тендітні, вишукані та неповторні. Вони не так потребують нашого захисту, як ми самі бажаємо стати їхньою опорою та підтримкою. Берегти від смутку та оборонити їх від печалі. Зі святом, дорогі жінки! Любі жінки, матусі, бабусі, дозвольте привітати вас з нагоди дня міжнародного 8 березня, поважати вам міцного здоров'я, кохання. Хай
весна і подальше принесе вам тільки згоду. Бажаю вам милого неба над головою і обіцяю захищати вас і ваші сім'ї. Дякую вам за материнську турботу, за щасливі моменти кохання, за те, що ви даруєте цьому світові нове життя. Ви – наша радість, наша окраса, наша любов. Разом з своїми вітаннями я хочу побажати, щоб береси, весна –